Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькі і діти, котрі молодії у полон забрато. Як зайняли, то й погнали до пана, до хана. Годі, тобі, пане брате, гринджоли малювати. Бери шаблю гостру довгу, та йди воювати. Ой, ти станеш на воротях, а я в закаулку, дамо тому стиха лиха, та вражимо турку. Ой ти станеш шабелькою, а я з кулаками. Ой, щоб слава не пропала проміж козаками. Ой, козак до дружини, бурлака до дрюка, Оце ж тобі вражий турчин з душею розлука.